Інцидент стався у цьому магазині кафе. Компанія підлітків роздивлялися вітрину, гучно розмовляли та сміялися. Це розізлило чоловіка зі зброєю. Этот был мужик выпивший, ну и вот с ними вот такой инцидент произошел. Начали ругаться, что-то там ссорить. Ну правильно, тот, конечно, со своим пистолетом, где он взялся, я не знаю. Но я думала, он как бы там пугнул просто, а оказалось, что он выстрелил в него. Куля влучила хлопцеві в обличчя. Постраждалого негайно відправили до обласної дитячої лікарні. Лікарі впевнені, ще б кількома сантиметрами вищий підліток загинув би. А так він лише відбудеться кількома шрамами. Ребенку оказана помощь в пределах тех, которые надо было. Вот. И в настоящее время ему ничего не угрожает. Ни здоровья, ни жизни. Он проходит рядовое лечение, как обычно, при наличии ран. З місця події правоохоронці вилучили газовий пістолет, перероблений під стрільбу бойовими кулями. Набої та гільзу направлено на експертизу. Зловмисника вже затримано. Це 35-річний рецидивіст. В настоящий момент йому об'явлено підозрення по части 2 статьи 15 и по части 1 статьи 115 УК Украины. Это местный житель, который на протяжении последних 8 лет проживал на территории города Николаева. За свою жизнь он имел 3 судимости, одну за кражу и 2 за разбойных нападения. Зараз підозрюваний перебуває у слідчому ізоляторі. Не може пояснити, чому він саме так вчинив, і взагалі не пояснює. Умислу в нього, як він каже, не було, але застосував вогнепальну зброю. То він розумів, що в патроннику знаходиться патрон, який і пістолет готовий до пострілу. Слідчим відділом корабельного відділу поліції розпочато кримінальне провадження за статтею «Замах на умисне вбивство». За надмірну дратівливість зловмисник може отримати до 15 років ув'язнення.